Активісти громадської організації ВПО України спільно з громадською організацією «Команда Вайцехівського» провели неймовірну подію для жінок внутрішньопереміщених осіб із Золотоноші та Канева. Завдяки підтримці черкаської підприємиці Анни Труби прекрасні українки отримали безкоштовно новий брендовий одяг та взуття. Дуже багато пропонували одяг. Да? І ну я задавав питання, понятно, що я не сподівався на іншу відповідь, але все-таки задавав. Да. Одяг, ну безумовно, весь БУ, як би там кажуть, ну він гарний, він там майже не ношений, но весь БУ. Сьогодні я откровенно от хочу сказати, такий гарний настрій. Я вже подзвонив і Ані. Я не знаю, Гріша, ви записуєте? Хочу подякувати, да, якщо можна, потім виріжете мені це. Да. Хочу подякувати Аня Труба, прізвище. І Іван Васильович, її батько, і вся родина, Людмила, мати, от вони займаються одягом, жіночим, чоловічим одягом по всій країні. У них декілька брендів відомих таких, да. І от я хочу зараз, я прям піднявся туди, куди ви сьогодні підете, да. Я, мабуть, вже не буду підніматися, там Світлана з вами буде. Є такий бренд Frank Wilder, і є такий бренд Betty Berkley. Да. І є просто звичайні люди з Черкащини. От я ж кажу, Аня, Людмила, Дмитро, чоловік Ані, Іван Васильович, батько, які от там тиждень тому подзвонили, кажуть, Максиме, ми робимо ревізію, у нас є стара колекція нових речей, нових. Це от, ну, у нас за 2 роки це вперше, да? Нові речі, і я вам хочу показати, що це, ну, фірмені, класні речі, от, Гріша, да, ви прям хочете, да, цінники і так далі, да, але ці цінники, вони не для вас. Да, весь цей одяг вони нам передали безкоштовно, і ви сьогодні також, я так розумію, Свята там зараз все розкаже, якщо я не помиляюсь, то ми по 2 речі на родину, щоб всім дохватило, там є трішки взуття, і є жіночий одяг. І ще раз кажу, все нове. По 2 речі. Тобто, якщо комусь там потрібно щось взуття, то щось із взуття візьмете, одну річ, одну верхній одяг. Бахмут. Опасна. Бахмут. Лисичанськ. Новокаховка. Луганськ. Херсон. От і коли ми це зрозуміли, що це вже, ну, не про Донбас, не про Луганщину, не про Донеччину, а що, на жаль, це велика кількість вже людей з різних областей, ми створили нашу громадську організацію ВПО України. Об'єднуємо не тільки переселенців, об'єднуємо усіх людей, які готові допомагати переселенцям. Іван Васильович, я от просто від душі хочу вас от поблагодарити от за Аню, за те, що, от, я не знаю, ви в курсі чи ні. От, у нас сьогодні починається совмісна наша благодійна акція. От, Анечка передала допомогу. І ми сьогодні от з Золотоноші починаємо. Золотоноша, Канів, Черкаси, Полтава, Київ. І от дівчата, Свет, от наша Світлана, це от наш старший волонтер Золотоношського хабу. Да, от, Свет, скажіть Івану Васильовичу. Низький доземний уклін за те, що люди, переселенці, які вимушено покинули свої домівки, сьогодні наразі отримують новий одяг із збірками. Ми довольствувалися тим, що отримували тільки БВ. Але сьогодні і взуття, і одяг новий від усіх переселенців. Щиро вам дякую. Щиро. Хай люди трошки побачать, що є можливість щось отримати. Не ношене, не стіране. Це дуже важливо. Да. Іван Васильович. Борис Григорович, і в мені, Максим, скажете, що це я. Він мій родич близький. Так що дуже дякую від всіх переселенців, які сьогодні будуть отримувати задоволення від того, що вони одягнуть на себе нарешті нову річ. Да, нарешті нове взуття, не після когось, яке треба обробляти, яке треба трішечки енергетику якусь кудись дівати, а воно нове. Нам треба ще, Максим, подивитися на чоловіча, це тільки ми одвірки. Так. Друже, ну це вже ви там, ну, ми будемо тільки в захваті і великі, да, будемо дякувати, якщо це буде, да. Ну поки, да, і так, ну тут, ну, ми, от це все зараз поїде на Київ, на Полтаву,
Да. А дивіться, я Ані показував, як ми зробили. Да. Як сама буде витрачена. Дивіться. Тобто ми просто не могли ці речі по-іншому. Дивіться, як воно буде все для людей сьогодні. Ну, правильно, хай збираються. Дивіться. Ну, то есть, щоб люди не думали, що це секонд-хенд, понимаете? Що, ну, я думаю, що от такого, от так, щоб вони зайшли, і от так, от це дівчата наші, дивіться, підготували як.